Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Lark Seeds». На оригінальній упаковці від компанії «Lark Seeds» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даної культури, назва, в нашому випадку це кукурудза цукрова «Walker». Також на упаковці має бути вказаний номер партії, чистота, кінцевий строк використання даного насіння та його кількість в упаковці. Нижче має бути зазначено, чим дане насіння протруєне. В нашому випадку це тірам. З іншої сторони упаковки зазначена інформація від постачальника на іноземній мові. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.